Росіяни атакували Покровськ на Донеччині. Кілька постраждалих у лікарні Дніпра. Як почуваються? Тепер диплом за 3 дні не написати. Парламент ухвалив законопроєкт про академічну доброчесність. Подробиці впродовж випуску. Вчилися дресирувати собак і малювали. Яке дозвілля у Дніпрі організували для дітей загиблих захисників? Це новини на відкритому. З вами Каріна Зейналова. Вітаю! Зранку росіяни вдарили по Нікопольщині, поцілили по райцентру та Марганецькій громаді. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Окупанти пошкодили інфраструктуру та понівечили легковик. Обійшлося без постраждалих. Замінили понад 150 вікон та відремонтували більш ніж 1000 квадратних метрів даху. Благодійники допомогли відновити один із медзакладів Дніпра, який двічі був під прицілом росіян. Що моїм колегам розповіли співробітники та волонтери? Дивіться далі. Замінили вікна та відремонтували дах. Одна з лікарень Дніпра відновлюється після останнього масованого обстрілу росіян. 29 грудня 2023 року вибуховою хвилею медзаклад потрощило, згадує медична директорка. Внаслідок цього удару в нас знищені були вікна. І всі вікна, які виходять на вулицю, саме на ту частину, яка є обличчям нашого закладу, ці вікна вщент були знищені, не залишилось ні одного вікна. Це по нашим підрахункам було біля 500 вікон. Найбільших руйнувань тоді зазнало саме психоневрологічне відділення. Аби усунути наслідки ворожого обстрілу, медики звернулися по допомогу до благодійників. По цій лікарні ми посприяли у відновленні даху психіконеврологічного відділення на майже 1120 квадратних метрів, а також замінили близько 160 вікон. На це пішло 8 мільйонів гривень. Руйнувань зазнало і пологове відділення. За час війни в мене такого ще не було. Цей день змінив життя багатьох людей. Страх, бажання змінити те, що неможливо змінити уже, думка про безпеку, перш за все, пацієнтів, їх діточок. Нині ж про страшні події нагадують лише вибиті вікна. Їх у медзакладі ще понад 200. Вони забиті ОСБ-плитами. Роботи з відновлення тривають. Айміна Арнаут, Альбіна Гриненко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий». П'ять загиблих і 45 поранених – це наслідки російської атаки по Покровську, що на Донеччині. Кілька постраждалих звідти доправили на лікування до Дніпра. Як вони зараз себе почувають та що згадують про обстріл? Дивіться. На ноші підлазить. Покровськ, Донецька область, 24 червня 24-го року. Росіяни вгатили по місту 2 ракетами «Іскандер-М». Від ворожої атаки оговтується 23-річний Данило. Він парамедик Нацполіції Донецької області. Розповідає, коли по місту прилетіла перша ракета, він разом з іншими приїхав на місце, аби надати допомогу постраждалим. Як раптом росіяни вгатили вдруге. Я приїхав на місце подій вдруге, на місце обстрілу. Побачив, що вже всім допомогу надано, почав повертатися до автівки. І тут другий прильот, я падаю та розумію, що в мене ліва рука не рухається. Тоді Данилу пробило легеню. Поруч опинилися військові. Хлопець почав розповідати їм, як йому надати допомогу. Я їм надаю команду, що в мене в рюкзакі є оклюзійна нальпка. Вони одягають на мене на неї, одягають оклюзійну нальпку на спину, піднімають мене та кидають в машину. По дорозі, коли їдемо в лікарню в місто Покровське, я розумію, що в мене пробите плече. Хлопець каже, коли його привезли до лікарні, він був у свідомості. Бачив, як туди доправляють інших постраждалих. І в той момент, коли я знаходився в лікарні, привозили ще поранених. Були дуже тяжці, були набагато тяжці ще за мене.
Данила та ще одного пораненого майже одразу після ворожої атаки відвезли до однієї з лікарень Дніпра. Медики кажуть, аби врятувати їх, довелося провести кілька операцій. Один знаходиться в відділенні травматології, стан його стабільний, з переломами, скелетною травмою. Інший пацієнт знаходиться у відділенні політравми, стан його тяжкий, стабільний, з травмою грудної клітини, з дренированими пневмотораксами. За інформацією Покровської міської військової адміністрації, від ворожої атаки загинули 5 людей. Постраждали 45, з них 3 – діти, 11, 12 та 13 років. Ранений є? Окупанти вгатили по приватному сектору, понівечили щонайменше 18 цивільних об'єктів. Це звичайні будинки цивільних осіб, як то кажуть. Звичайні будинки. Лікарі ж додають, нині загрози життю двох постраждалих немає. Проте попереду тривалий курс реабілітації. Наталія Богиня, Каріна Зайналова, Open News, телеканал «Відкритий». Вперше в Україні. У Дніпрі видали військово-обліковий документ через ЦНАП. Про це інформують у міськраді. А я нагадаю, за законом про мобілізацію, чоловіки віком від 18 до 60 років мають оновити свої дані до 18 липня. Зробити це можна трьома способами. Особисто через ТЦК, за допомогою застосунку Міноборони «Резерв Плюс» або ж через ЦНАП. Для того, щоб актуалізувати свої дані, заявнику необхідно надати адміністратору всього-навсього паспорт, податковий номер та вказати актуальне місце проживання. З початку травня, коли ми почали актуалізовувати дані наших заявників, реєстр давав можливість формувати тільки витяги. Від сьогоднішнього дня реєстр дає можливість формувати ще й військово-облікові документи. Рада ЄС продовжила тимчасовий захист для українців до березня 2026 року. Про це повідомили у їхній прес-службі. Там наголошують, таке рішення підтримує наших біженців у країнах Європейського Союзу. Зокрема, надає право на проживання, працевлаштування, освіту, а ще медичну та соціальну допомогу. День за днем Росія тероризує український народ своїми бомбардуваннями. Це небезпечні обставини. Ті, хто втік від російської агресії, можуть і надалі розраховувати на нашу солідарність. Після перемовин про вступ в Європейський Союз Україна буде за 3 кроки від повноправного членства. Про це заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Зокрема, за його словами, наша держава має отримати висновок комісії про завершення переговорів і досягнення відповідності критеріям. Після цього рішення про підписання угоди, а також затвердження договору парламентами держав-членів ЄС. Кожен кластер, там 6 кластерів, кожен кластер буде окремо відкриватися, закриватися. Це вже будуть фахівці, кожен відповідно в своїй галузі працювати над тим, щоб приводити законодавство України в відповідність до стандартів ЄС по кожному блоку. Приборкувачі бурі. Київський фільммейкер Євген Брукс зняв стрічку про дніпровських захисників, а саме воїнів 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади. Про це вони повідомили на своїй сторінці у Фейсбуці. На кінопоказі побували 4 військових. Хлопці залишили свої підписи на прапорі України та побажали організаторам і відвідувачам миру і спокою у домівках. Вони вчилися з кінологами дресирувати собак, влаштовували магію з фокусником та малювали разом із психологами. В одній зі шкіл Дніпра для дітей загиблих захисників провели івент, аби подарувати малечі позитивні емоції. Історії сімей та враження від зустрічі зібрала моя колега Альбіна Гриненко. Деталі дивіться у матеріалі. Граються з пухнастими. Вчаться фокусів та отримують лише позитивні емоції. Що тобі найбільше сподобалося? Такий івент для дітей загиблих воїнів організовує одна зі шкіл Дніпра. У захваті від розваг Діана. Ділиться, найбільше сподобалися цуценята. Я б завжди захотіла одну маленьку собачку. Просто щоб обіймати. Мати Діани Ольга запевняє, такі івенти необхідні для дітей, аби морально підтримати їх. Це крутий захід для підтримки дітей, які втратили батька на війні.
Це дає розрядку мозгів, і дитина тоді почуває себе дуже класно, в неї з'являються нові інтереси, тому що воно ніколи не переболить, та біль, яка в нас в серці. Поговорити з людьми, які теж переживають це, інколи потрібно. Ольга каже, впоратися з болем у серці не в змозі, бо втратила найцінніше – коханого. Свого чоловіка Сергія жінка згадує зі сльозами на очах. Каже, він пішов на захист країни з початку Великої війни. Згодом отримав тяжку травму на коліні, розрив меніска, пройшов тривалу реабілітацію та попри це повернувся на фронт і став командиром БПЛА. 5 березня він надіслав своє останнє відео. Повної бойової готовності. Так, Китя. За кілька годин після зйомки цього відео у бліндаж захисника прилетів російський снаряд. Сергій загинув. Чоловік у мене був саме найкращий. Він дуже хотів перемогти і він робив все для цього. Тільки з десяток сімей, чиї рідні були у лавах 128-ї бригади тероборони, прийшли на івент. Усі вони втратили своїх героїв на фронті. Тому військовослужбовці кажуть, підтримка дітей має бути систематичною, бо… Це все покращить майбутнє нашої країни. Тобто одна частина майбутнього, вона захищається на лінії фронту дуже важкими зусиллями. Але інша частина майбутнього нашої країни – це діти. Були і родини захисників Маріуполя. Ще задовго до початку російсько-української війни разом служили Євгенія та Сергій. Утім, у 2022 році жінка втратила чоловіка. Її коханий загинув на Азовсталі. Нині вона залишилася з 3 доньками. Тому запевняє, такі активності для дітей необхідні. Така зміна обстановки в нашому сучасному житті зараз. І це дуже важливо, щоб їм допомагали. Ось цього дітям не вистачає, щоб була зміна обстановки. На зустрічі з матерями та дітьми працювали психологи. Вони допомагали адаптуватися та хоча б на мить впоратися зі своїм болем. Під час війни, як дорослі, так і діти дуже складно справляються зі своїми емоціями. Дітям це дається складніше. За допомогою арт-терапії, малювання або ліплення дитина може знизити рівень стресу, і вони вивільняють те, що, можливо, десь заховане, те, що вони не можуть проговорити словами, як дорослий. Загалом на івенті було 22 дитини. Організатори підготували для них чимало активностей. Малеча грала у бадмінтон, малювала, а ще… Ми запросили до нас кінологів, запросили фокусника, та також наші вчителі підготували творчі завдання для дітей, щоб вони могли свої емоції виплеснути кудись. Ми вирішили підтримати дітей наших полеглих військових, тому вже такий другий захід саме для них ми організуємо сьогодні. І на цьому волонтери не зупиняються. Планують влаштовувати такі зустрічі для малечі і надалі. Альбіна Гриненко, Данило Варава, Open News, телеканал «Відкритий». Тримання під вартою без права внесення застави на 60 діб. Такий запобіжний захід суд обрав матері з Кривого Рогу, яку підозрюють у вбивстві власної доньки. Про це повідомляє управління Нацполіції Дніпропетровщини. Тим часом у соцмережах користувачі опублікували відео із зали засідання. На ньому жінка плаче та говорить, що любила дитину. Схема стара як світ, але досі завдає шкоди людям. У Вільногірську викрили 34-річного шахрая, який виманював кошти. Про це інформує управління Нацполіції Дніпропетровщини. За даними правоохоронців, аферист знайшов сім-картку, отримав доступ до чужого аккаунта та просив з нього грошей у борг. Потерпіла перерахувала необхідну суму та пізніше зрозуміла – її ошукали. Нині ділку вже повідомили про підозру. А у Дніпрі затримали чоловіка, який хотів підзаробити на війні. Запроданець зливав у ворожий чат-бот геолокації ЗСУ. Про це повідомляють у Службі безпеки України. Там кажуть, зрадником виявився 36-річний місцевий блогер. Він також записував стріми, в яких підтримував росіян і закликав захопити владу у нашій державі. Нині чоловік під вартою. Йому загрожує до 15 років тюрми з конфіскацією майна.
Квітами та відзнаками. Так, у місті нагородили працівників Дніпроводоканалу, бо цьогоріч підприємство відзначає 155-ту річницю з дня заснування. Про це інформують у мерії і додають, загалом нині працює понад 2600 фахівців цієї сфери. Вони відповідають за обслуговування водопровідних і каналізаційних мереж, а ще підготовку питної, усунення аварій та наслідків російських атак. Ніколи не було думки уїхати, тому працюємо, подаємо воду, контролюємо якість води, і ми цим пишаємось. Це ті люди, яким ми винні зараз в тому, що без них не працювала би вся система міського господарства. Ці люди, які працюють, вже є у нас в родовині Насті на міському водоканалі, і люди, які прийшли під час повномасштабної війни працювати. В Україні оновили правила вступу до аспірантури. Нововведення вже роз'яснили на офіційному сайті Міністерства освіти і науки. Зокрема, навчатися за контрактом тепер можна буде лише заочно або ввечері. На денну ж форму братимуть тільки за державним замовленням. Водночас кількість бюджетних місць збільшили вдвічі. У відомстві пояснюють, зміни пов'язані зі спробами чоловіків ухилитися від мобілізації. Кажуть, до вторгнення вступників на аспірантуру було 7-8 тисяч, нині ж охочих понад 246 тисяч. Відтепер не напишуть диплом за 3 дні. Студенти та викладачі Дніпра більше не перекладатимуть відповідальність за текст на штучний інтелект. На початку червня Верховна Рада ухвалила законопроєкт про академічну доброчесність. Що змінилося за цей час для освітян Дніпра і чи згодні вони з цим рішенням? Дивіться далі у сюжеті Даниїла Приходька. Це студент Дмитро. Хлопець навчається на 2-му курсі університету на журналіста. Каже, у своїх роботах користується штучним інтелектом. Брехати не буду, а вже ж, але це чисто як джерело інформації. Не було такого, що я підчасту копіював текст чату GPT і вставляв домашні завдання. Скоріше, я просто питав якусь потрібну мені інформацію, бо це куди зробити швидше, ніж просто пошукати в Гуглі. А для тих, хто повністю копіював інформацію, посилили відповідальність. Верховна Рада ухвалила законопроєкт про академічну доброчесність. За плагіат загрожуватиме відрахування, позбавлення наукового ступеня або ступеня вищої освіти. Чи згоден із цим рішенням студент Дмитро? З одного боку, погоджуюсь, що це неетично використовувати чат, текст, який написаний чатом GPT в своїх роботах, але загалом використовувати штучний інтелект як помічник під час створення домашніх завдань та іншого, це, як на мене, це дуже оптимально. Викладачі кажуть, розпізнати роботи студентів, які виконували їх самостійно або ж за допомогою штучного інтелекту, дуже легко. Перш за все, це відмінність у стилі та структурі написання. Наприклад, списані речення короткі та незрозумілі. Безумовно, хотілося б, щоб діти, вони робили, особливо наукові роботи, своїми мізгами, працювали головою, да, робили все самостійно. Викладач зазначає, не проти, якщо студенти використовують штучний інтелект у своїх роботах, але тільки як джерело інформації. Тут потрібно розуміти, де починається саме привласнення чужих результатів, да, саме наукових результатів. Тут вступає в закон про авторське право. З викладачем згоден і фахівець з питань цифрового розвитку. Каже, використання штучного інтелекту – це нормально, адже останні роки цифровізація стрімко розвивається, але повністю заміняти ним свої думки не варто. Заборона, вона стосується саме того, щоб унеможливити плагіат, але плагіат же стосується не копіювання з іншого людини, а з іншої машини. Да? Коли машина за вас пише текст, таким чином людина не витрачає власний час для опанування якихось навичок і здібності. Посилення закону діятиме не лише на студентів і викладачів, а ще й на учасників вступних випробувань, олімпіад, турнірів, конкурсів і змагань. Порушенням вважатиметься не тільки плагіат, а й хабарництво, обман і списування. Даниїл Приходько, Юрій Смірнов, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».
Шлюб по відеозв'язку. У Дії одружилися перші три пари. Про це повідомили у Міністерстві цифрової трансформації. Кажуть, поки триває бета-тест. На нього вже записалися 2500 закоханих. Та згодом сервіс буде доступним для всіх охочих. Владці додають, Україна – перша країна у світі, де люди можуть побратися на відстані. Прошу, відповідь нареченого. Так, готовий. Світланка, очікуємо на вашу відповідь. Спинись на мить, Дніпро, прекрасний ти. Фотовиставка із такою назвою проходить в одному з університетів міста. В експозиції 40 світлин. Вони від двох різних авторів. Які враження від світлин у глядачів та доколи можна побачити знімки? Далі у сюжеті нашої Антоніни Чуйко. Захід сонця. Дніпро в обіймах ночі та яскраві барви міста. Це та інше зображено на 40 світлинах, які представлені на виставці «Спинись на мить, Дніпро – прекрасний ти». На експозицію завітала пані Людмила, щоб розглянути кожен знімок і знайти щось близьке до душі. Я передивилася, все дуже сподобалося, але найкраще мені сподобалась оця кам'яна баба, вона чуть нагадує мені. Пані Людмила переконана, у такий тяжкий час помічати гарне в дрібницях вкрай важливо. Коли йдеш дійсно і не помічаєш дуже гарного, кром, то це дуже погано. І коли дійсно потрібно зупинитися і подивитись на щось гарне, переключитися, релаксувати і йти далі до перемоги. Подивитися на фото прийшов і пан Анатолій. Чоловік каже, у захваті від кожної світлини. Мені дуже приємно, ви знаєте, знаходиться тут і дивиться, які наші громадяни, наші люди, вони це іскусство, це бачать по-своєму все і фотографувати все, що для мене гарне. Фотовиставка об'єднала собі роботи двох авторів. Одна з них – пані Марта. Жінка родом з Криму, з камерою товаришує ще з дитинства. Мисткиня жартує, для неї знімки – це як залежність. Серед цього усього безладу, суму, тривог, потрібне якесь наше особисте, якась краплинка краси, позитиву, підтримки якоїсь. Як кажуть мої подружки, щоб кукуха не поїхала, щоб кукуха залишалася на місці. Представив свої фото і пан Едуард. Чоловік працює в одній з лікарень Дніпра, а у вільний час робить знімки на свій телефон. Митець ділиться через кадри, хоче донести глядачеві, що навіть під час війни є світлі моменти, які дарують надію. Мені дуже приємно, що можна показати ці роботи, їх побачить більша кількість наших відвідувачів. І може теж когось надихне зробити щось добре, гарне, покращувати наше життя. Виставка розташована на другому поверсі Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. Заклад є одним із співорганізаторів експозиції. Під час такої тяжкої війни, звичайно, ми маємо підтримувати щохвилини, щосекунди і наших дітей, і всіх громадян. І саме от підтримка такого психологічного стану, якраз така виставка в нас сприяє цій підтримці. І, звичайно, як один із заходів для того, щоб люди не вигорали. В університеті фото пробудуть до 10 липня, а потім відправляться до однієї з лікарень Дніпра. Там світлини також можна буде подивитися безкоштовно. Антоніна Чуйко, Лілія Гребенюк та Данил Варава. Open News, телеканал «Відкритий». Вибороли командне срібло та ще три медалі. Такі результати на чемпіонаті України з настільного тенісу здобули міні-кадети з Дніпра. Йдеться про Марка Вороного, Івана Дарміна та Макара Рукавишникова, повідомляють у відділенні Національного олімпійського комітету області. У фіналі змагань наші спортсмени поступилися першістю опонентами з Києва і відіграли з рахунком 2-3. Дніпрянка Софія Науменко стала чемпіонкою Європи з вітрильного спорту. Дівчина відзначилася у класі яхт РС Аеро 6, повідомляють у відділенні Національного олімпійського комітету області. Змагання приймала Франція. У них взяла участь 131 команда з 14 країн світу.
А атлети з Дніпра Дмитро Вишиванов і Максим Тиличко вибороли 6 медалей на турнірі зі стрибків у воду, який проходив в Австрії, інформують у відділенні Національного олімпійського комітету області. Там кажуть, також організатори нагородили Дмитра за найкращий стрибок змагань серед чоловіків. І наостанок про сову вухату. Дитинча цього птаха зафільмували у Дніпрі на житломасиві «Західний». Біологи ж кажуть, пернаті мігрують за воронами та сороками і часто оселяються в їхніх гніздах. Та не бояться ж сови і людей, тож їх можна помітити посеред міста. Про це журналістам відкритого розповів місцевий орнітолог Олександр Пономаренко. Ми запитали поради фахівця, як діяти у разі такої знахідки. Вони так само, як і непосидючі, як і людські діти, розумієте? І відповідно, його просто треба з цього кущика зняти і перенести до найближчого дерева, щоб воно вилізло повище, тому що з кущика його можуть зняти коти або собаки. Катів батьків не треба і спасати його не треба. Хоч тільки почнеться вечір, воно почне давати контрольні писки, батьки будуть знати, де воно, і вони йому будуть приносити цю їжу. І це всі новини на цю годину. Більше інформації на сайті та у соцмережах відкритого. Бережіть себе. Побачимось.